14 квітня до Сміла з'їхалися каратисти з декількох областей України. Адже цього дня в місті паралельно проходили всеукраїнський турнір по шеєкемпо та відкритий чемпіонат Черкаської області з карате, об'єднані у фестиваль бойових мистецтв «Золото монарха». 11 команд-учасниць представляли Київ, місто Червоноградщина, Львівщині, Золотоношу, Смілу та Черкаси. Участь взяли понад 150 юних каратистів. Традиційно бої проходили на двох татамі, де спортсмени виступали у різних вікових категоріях. У змаганнях брали участь діти від 6 до 12 років, демонстрували ката та визначали сильніших у двобоях. З минулого року, наголосив тренер, додали ще й правила повноконтактного карате. Примітно, що на татамі виходили чимало дівчат. Під час поєдинків діти наносили потужні та точні удари. Навіть зовні маленькі каратисти впевнено перемагали своїх більш кремезних суперників. Адже на татамі не головне фізичні параметри, а точність, сила ударів, вміння захищатись та бойовий дух. На сьогоднішній день змагаються діти, які досягли міжнародного рівня, то рівень змагань з кожним роком росте. Хочеться відмітити навіть дітей, які там 6-7 років, в цьому році поїхали навіть на чемпіонат України і вибороли золоті медалі. Тобто, діти молодшого віку вже показують дуже добрі результати. Наразі до участі у турнірах залучають переважно дітей молодшого та середнього шкільного віку, адже, наголошують тренери, малечі теж необхідно здобувати змагальний досвід. Отримання нагород та медалей, а також боротьба за перемогу – це теж частина загартування та становлення справжнього каратиста. І головне – стимул продовжувати займатися далі. Адже ні для кого не секрет, що спортивне бойове єдиноборство вдосконалює фізичний розвиток дітей, виховує впевненість у собі, формує навички самозахисту, що так необхідні у наш час.